Вчора країна прощалася з Романом Ратушним, активістом, що боровся проти забудови Києва, а після 24 лютого пішов на фронт захищати Україну. Роман був розвідником у складі 93-ї бригади «Холодний Яр», звільняв Сумщину від окупантів. 9 червня росіяни його вбили поблизу Ізюма. Та рідні й друзі Романа Ратушного згадують заповіт, що він залишив українцям. Тисячі людей на Майдані Незалежності стають на коліна перед загиблим героєм Романом Ратушним. Роману було 24 роки, у липні мало виповнитися 25. Він боровся за вільну Україну з юного віку, спершу тут, на Майдані, під час Революції Гідності. 16-річний Рома стояв на цьому місці і сказав: «Це моя країна. І я чуюся вільною людиною у цій країні». Рома сказав це після того, як 29 листопада 2013 року його побив Беркут тут разом з іншими студентами. А згодом протистояв забудовникам, що планували звести багатоповерхівки у зеленій зоні столиці – Протасовому Яру. Роман очолив ініціативу «Захистимо Протасів Яр», що перетворилося на громадську організацію. Наша позиція дуже проста. На Протасовому Яру був і буде тільки парк. Жодних 40-поверхівок. Він повів за собою сотні людей і попри погрози, таки виграв цю битву. Протасів Яр лишається зеленою зоною. А тисячі українців отримали приклад того, як потрібно боротися. Роман Ратушний завдяки своїй ідейності, патріотизму і принципам мав змінювати країну і далі. Роман, от коли кажуть, ідуть найкращі. Я ніколи не сприймала це речення, тому що відчуваєш себе, коли ти живий, а найкращі йдуть якимось непотребом на землі. Але Роман саме такий, він найкращий. Гармонійнішої, патріотичнішої, світлішої людини я не бачила. Та з початком повномасштабного вторгнення Росії Роман пішов до тероборони, а згодом став розвідником у 93-й бригаді «Холодний Яр». У її складі звільняв місто Тростянець, що на Сумщині. Просто було зрозуміло, що це Рома, він не просто піде в якесь ТРО, він полізе. Ну, просто не то, що там на нуля, він полізе в тил ворога і, ну, абсолютно безстрашна і безбашена в цьому плані людина. Роман був легкий, веселий, харизматичний, завжди жартував, у нього завжди була купа ідей, як нам, куди рухатись далі. Він і встигав і воювати, і там... І воювати на фронті, і на інформаційному фронті. Росіяни вбили Романа Ратушного 9 червня під Ізюмом на Харківщині. Прощаються із героєм українці під звуки повітряної тривоги і повстанські пісні. Народ безсмертний переможе в бою, і встане месник із кривавих мук. За нами стане лавою страшною, мільйон мільйонів мускулястих рук. Останні дописи Романа у соцмережах його рідні назвали заповітом. Думки про війну і напад Росії Фейсбук заблокував. Та ці слова Романа назавжди лишаться в пам'яті. Батько Романа Ратушного, активіст руху «Збережи Київ», просить будувати таку країну, щоб пишатися нею, як хотів Роман. Ти, можливо, не збудував будинок, але ти викликав громаду. Ти не посадив дерево, але ти відбив парк. Ти не залишив, не дав життя дітям, але ти не лишився без нащадків. Зараз всі ми тут, хто є, ми знаємо причину, з якої ми тут. Тому що в кожному нас є частинка Романа Ратушного. Кожного дня давайте звіряти свої плани. Нині на честь Романа Ратушного у Києві хочуть перейменувати вулицю Волгоградську. Вона поблизу Протасового Яру, який він відстоював. Для цього потрібно проголосувати за цю пропозицію додатку «Київ цифровий». Рідні і друзі Романа закликають це зробити, аби ми знали історію нашої свободи і пам'ятали її уроки. Анастасія Єчкалова, Роман Щербаков, програма «Вікна», марафон «Єдині новини».